Доброго дня. Вітаю всіх, хто нас дивиться. Я хотів зараз знову звітувати про стан подій в нашому місті. Кількість киян, які захворіли на коронавірус, за минулу добу збільшилась, на жаль, на 28 людей. Двоє з них не вижили. Загалом в столиці 189 підтверджених випадків захворювання на коронавірус. З них вже 3 випадки літальні. За інформацією фахівців, державна установа Київський міський лабораторний центр МОЗ України, серед киян, що захворіли, 17 чоловіків віком від 16 до 70 років. Та жінок 11 жінок з 17 до 69 років, 2 жінок віком 56 та 69 років, на жаль, померли. Як бачите, серед хворих 2 дітей, 16-річний хлопець та 17-річна дівчина. Медичні заклади столиці госпіталізували 13 хворих, інші на самоізоляції лікуються вдома під контролем лікарів. Хочу підкреслити, ми робимо все для того, щоб зупинити розповсюдження цієї зарази. Але вірус, ми бачимо, не відступає. І не ставтесь до цього, будь ласка, як до страшилки. Ми повинні боротись з розповсюдженням цієї хвороби. Боротись разом. Допомагайте. Дотримуйтесь правил обмежень. Надавайте необхідну інформацію. Якщо до вас звертаються офіційні органи, хочу проінформувати, що моніторинговий центр запобігання поширенню коронавірусу вже здійснив майже 500 телефонів контактів для контролю стану здоров'я киян, що перебувають на самоізоляції. Якщо ви захворіли, перебуваючи в контакті з хворим, або в групі ризику, вам обов'язково зателефонують центру, який створило місто. І дуже важливо надавати інформацію щодо ваших контактів за останні 14 днів. Від цього залежить і ваше здоров'я, і здоров'я людей, вас оточуючих. Нам потрібно знати цю інформацію, адже таким чином ми зможемо попередити людей про небезпечний контакт та необхідність самоізоляції і зупинити розповсюдження вірусу. Всі спілкування з операторами моніторингового центру абсолютно конфіденційні. Ваші персональні дані також повністю захищені. Щасно підготуйтесь до розмови, згадайте свої контакти за останні 14 днів. Від точності і чесності ваших відповідей буде залежати здоров'я та життя людей, вас оточуючих, ваших близьких. Хочу повідомити, що в неділі 5 квітня ми розпочнемо процес відключення опалення в житлових будинках нашого міста. За прогнозами синоптиків, вже минулого тижня середньодобова температура підніметься вище плюс 8 градусів за Цельсію. І коли за нормами ми зможемо вже відключати опалення. На сьогодні система опалення ще є найбільшою в Європі, і для відключення нам потрібно максимум 2-3 дні. Зазначу, що вже не перший рік місто завершує опалювальний сезон. Раніше традиційно, як прописано, 15 квітня, щоб кияни змогли зекономити кошти за сплату за тепло.
Друзі, скоро велике свято Пасхи. Як мер столиці, я дуже хвилююсь, за якими наслідками воно відбудеться. Відбудеться для мешканців нашого міста. Як може вплинути на ситуацію з розповсюдженням коронавірусу в Києві? Я закликаю представників всіх конфесій дотримуватись обмежень і не проводити заходів з великим скупченням людей. Зокрема, під час святкування Великодня. Я зустрічався з представниками всіх конфесій і звернувся до них відповідально ставитись до безпеки вірян, дотримуватись обмежень, що запроваджені в місті та в країні. Я розумію, Великдень, свято, велике свято, світле свято, якого всі очікують, свято, коли йдуть в церкву, коли збираються великим колом друзів, ходять в гості. Але зараз ми повинні дотримуватись обмежень. Для того, щоб зупинити поширення інфекції і скоріше пом'якшити, а потім скасувати ці обмеження. Я розумію, як зараз всім складно, як всі втомились, але треба витримати і пройти через цей виклик. Пройти цей виклик без втрат для здоров'я. Я звернувся до представників усіх конфесій за можливістю проводити служби онлайн. За можливістю пояснювати людям, що коронавірус такий небезпечний. Я сподіваюся, що всі дослухались, і наше завдання, щоб кожен українець, щоб кожен киянин був живий та здоровий. Тому ще раз закликаю всіх відсвяткувати це свято вдома, в вузькому колі своїх рідних. Так буде дійсно безпечніше. Я звертаюсь до киян, не палить траву, не палить лістя. Якщо ви стали свідками таких дій, негайно звертайтесь до поліції. Також нагадаю про сурове обмеження щодо відпочинку в міських парках, відвідування дитячих та спортивних майданчиках. І ще одне, будь ласка, давайте не повторювати помилки минулих вихідних, коли дуже багато людей відпочивало на пікніках, шашликах, виходили до парків. Не нехтуйте, будь ласка, правилами. Залишайтесь вдома. Це заклик заради вашого здоров'я, заради здоров'я людей, вас оточуючих. Я бажаю кожному гарного дня. Будьте здорові. Дякую за увагу.